містечок собі знайшов тут вже невесту, якусь темненьку. Ох, Естер! Трохи затемно, бо то в тіні під навісом. Там Домінікус тут вже гріється. Доці! Донь! Доня! Помахай! Ну-ну-ну, Стерч, в мене ні. Стерчик, Домініку ні, вона вже в халаті. Он дівчинка є, ти ж в неї бризкав, бризгай далі. Вона ж не свариться. Давай. Диви, яка симпатична дівчинка. Запитай, як її звати. Скажи, what is your name? Серж. Серж. І ти запитай, як звати дівчинку. Диви, посміхається до тебе. Серж, Домініку ні. Степан. Все ж, дивись, дівчинка тебе чекає. Дивись, сміється. Іди з нею, бався. Давай, залазь в басейн і її обливай. Тільки не в лице. Втікла від тебе. Невеста. Втікла невеста і лишила свій матрас. Матрас свій лишила. Невеста. Бачиш? О, бачиш, здачу тобі дає. Бач, бавиться з тобою, Стер. Що, Стерчик? Що, що? Лопа... Ні, Стерчик, битись не можна, ти що? Стерчик, може халат?